Є люди, без яких телебачення просто неможливо. Але ви ніколи не побачите цих людей, тому що вони завжди стоять по ту сторону камери. Так, Антон? Сьогодні ми спробуємо трішки дізнатися про них більше, дізнатися, чим вони живуть. Ходімо. Спочатку зайдемо до святая святих телебачення. Це наша студія. Будь ласка. Здравствуйте. А це звукорежисер. Найкращий в світі. О, нам пощастило, адже тут знаходяться одразу 2 метри телебачення. Юрій Борисович. Ні. Юрій, дуже скромний метр. Доброго дня, вітаю вас. Це людина, дуже класна людина, дуже класний оператор. Скажіть, будь ласка, щоб бути гарним оператором, таким справжнім професіоналом, є якісь, можливо, заповіді операторів? Треба бути уважним. Треба мати певний хист, мабуть, що міру якусь. Багато речей складають операторську професію. Існує така думка, що знімати може кожен. Особливо зараз це популярно. Бери там фотоапарат чи GoPro та й знімай собі. Звичайно, кожен може, тільки як. Так все те ж саме. Що тут у цій студії відбувалися цілі спектаклі, спектаклі на весь у минулому Радянський Союз, навіть на інтервідіння. Це Польща, Венгрія, Чехія і так далі. От. І тут деякі спектаклі мені довірялися, щоб я видавав на одній камері. Це в той час, коли ще не було трансвокаторів. Треба було безпосередньо цю камеру вести, все сунути і так далі, досить складно. І тут було настільки гаряче, тут такі були ліхтарі, до 50 градусів, мабуть, по Цельсію доходило. Ого, це як в Сахарі майже. І було дуже смішно, коли тут партизани у тулупах, а в них уси все пливе. Така ось робота в них непроста, як і у вас. А якби була можливість повернути час назад, чи обрали б ви якусь іншу професію? Чи стали все ж таки оператором, як і зараз? Мабуть, що залишився оператором. Дякую. І сьогодні свято, день телебачення і побажання для усіх, хто зараз дивиться, і ваших колег. Побажання дивитися нас, дивитися і дивитися. Дивіться, дивіться, та ще раз дивіться, шановні телеглядачі. А ми йдемо далі. Є ще одне місце, де точно можна зустрітити оператора. Це операторська. Ого, привіт, мальчики. Якщо ви хочете, щоб оператори вам все хорошо зняли, потрібно іменно так з ними здороватися. Привіт, мальчики. Привіт, Яна, привіт. А що робите? Ми щось робимо, смотримо наші камери. Ми камери розглядаємо. Молодцы, вот именно наши операторы всегда. Вот еще один пришел оператор. Заходи, заходи. Заходи, не бойся, сегодня я вас снимаю. Ребята, скажите, такой вопрос ко всем. Какие самые адские съемки у вас были? Максим? В аду. В аду? Да. Что ты там снимаешь? Да, там скучно. Скучно? Поэтому тебе не нравится, когда скучно? Да. А самые крутые съемки, на которых ты был? Сегодня на нас набрасывались и не разрешали снимать. Интересно. Как вариант тоже. А что тебе нравилось больше всего снимать? Понравилось мне больше всего снимать детей. Я очень люблю снимать детей. А детей, они не дают тебе свою радость, и ты хочешь для них что-то делать. Ты хочешь их красиво показать, чтобы они там улыбались, детишки там бегали, веселились там такое. Вот. Просто ми-ми-ми. Вот такие вот хорошие операторы у нас работают. А вот еще один из моих любимых операторов, потому что мы с ним много снимаем, это... Игорь. Конечно же, я помню, как зовут твой любимый оператор. Игорь, итак, Игорь, какие самые вот съемки, которые ты с ужасом вспоминаешь? С ужасом? Я саме зараз вспоминаю съемку, з яку я щойно повернувся. Це съемка програми для програми «Новий день». Це було щось з 10-ї години, і ось зараз уже, мабуть, перша година чи початок другої години дня.
І я щойно освободився, це була адська зйомка. Це було дуже невиносимо. Ну я мужик, я все видержав. Молодець, Ігор, держись. А найкращі зйомки, це, звісно, були з Яною, TV Travel, наші класні зйомки. Ти запомніш, як мене зовут? Да, тим не менее, от Яни, я пам'ятаю, що її звати Яна. Вот так от. Спасибо. Ребята, я вам желаю всего самого наилучшего, потому что день телевидения. А что вы бы пожелали операторам? Вот, пожелания именно вот братьям своим. Я бы хотел бы пожелать своим братьям-операторам, чтобы им больше не попадались погані съемки, чтобы на них не накидывались больше, не забирали камеру. И не говорили, побільше, что мы куплены. И не говорили, что мы все куплены. Побільше, чтобы они снимали детей, как Андрей любит. Друзі, ми спробували сьогодні познайомитися більше з тим, чого ніколи ви не побачите, з нашими улюбленими операторами. І ще раз, з днем телебачення! Дякую, Яно. Дякую, дякую. Студія, студія! Це на кінці пенсія! Так, ніхто монтував! Ну що, Антоха зняв? Все, пішло.